Это, блядь, хит, нахуй, пиздец. Пиздили технику, блядь. Охуеть. Мартинівка воює. Третій танк. А не спалили, бо рядом ГСМ стоїть. Село. О. КТ-452. Бачив я цей танк, бачив, як проходив. Да, баки подкривали, плюнули і поїхали. Ох. Наші постаралися в мільці. Повикручували, повирізали все, що можна. Цей танк тепер вже не поїде. О, трос хороший, це в колгосп заберуть. Ти бачиш, тут мало що й пригодиться в хазяйстві. А в тих танках, що горять, оці пушки димові стріляють періодично. Вся траса воняє. Завоняли нашу землю, скотиняри. Да. Да, земелька наша пекельна. Не хочуть вони. Не хочу я туди лізти, хлопці. Хай стоїть. Це буде пам'ятник. Я не думаю, що вони його тягнуть. Мого смислу немає, його, наверное, місяць тепер після наших хлопців тільки робить. Так що. Ось Мартинівка. Знач, якась поганенька Мартинівка. А три танка і є. І так почти в кожному селі. Там далі під Веприком ще один танк лежить. А, слава пекельній Україні!